Шахтар приймав вдома Ворсклу. Ворскла була завжди дуже таким неприємним суперником для обох наших гравців, і для Динамо, і для Шахтаря. Шахтарю було непросто. Ворскла ледь не зробила подвигу. Але події, які відбувалися, і моменти, які були у цьому матчі, були достатньо дивними. Давайте подивимося, а потім це обговоримо. Оларенважу Кайоде, або просто Ларі, вперше вийшов у стартовому складі Шахтаря в чемпіонаті. Нігерієць з майбутнього сезону може стати основним форвардом гірників. За грою новачка з трибуни спостерігав дискваліфікований Факундо Ферейра. Аргентинець може востаннє ковтнути чемпіонське шампанське. У нього закінчується контракт. Різні футболісти. Факундо і футболісти штрафної площадки. Цей футболіст швидкий, більш взривний, хороша скорость. Це різні футболісти, навіть не можна сравнивать. Це у них різні качества, Кайоде більше, наверное, скорость все-таки в зону вириваються. Совсем різні футболісти. Звикаєте до стилю Кайоде? Таки вже ж не перший день тренуємося і граємо, тому будемо привикати. Якщо кому будете грати, потім і будемо підстраюватися. Нігерієць показав швидкість вже у першій атаці. Нападник міг перекусити оборону Ворскли, але постраждав лише рекламний щиток. Кайоде класно підігрував партнерам та стрімко вривався у вільні зони. Не вистачало лише завершення. Я не можу сказати, що заб'ю багато м'ячів. Я не типовий нападник. В австрійській Бундеслізі мені вдалося чимало назабивати. Це не є проблемою. Проте для мене найголовніше – допомагати команді. Треба працювати разом, тоді голи обов'язково будуть. Окрім Ферейри, гру пропускав ще один дискваліфікований – Тайсон. Замість перевірених бразильців Алана Патріка та Дентіньо, Пауло Фонсека несподівано довірив місце в старті молодим українцям – Зубкову та Коваленку. Проте гол створили більш досвідчені. Комбінація Марлос-Фред Марлос не знайшла гідної відповіді від оборони Ворскли. Марлос віддав пас назад на Фреда, а бразилець прихованою передачею вивів його сам на сам. Ребенок затримався і залишив Марлоса у грі. Український бразилець під час святкування показав на пальцях дві трійки. Номер дискваліфікованого капітана Даріо Серни. Сьогодні вийшли молоді виконавці в старті – Зубков і Коваленко. Чим от пояснював такий вибір Паулу Фонсека взагалі? Не знаю, мабуть, розраховують ж на них, тому і поставив такий состав. Відталкуються, мабуть, хто краще готовий, взаємодійства якісь лічні. В першому таймі здавалося, що більше через ваш з Марлосом фланг гралося, ніж через фланг Зубкова. Мені, наоборот, казалось, що лівим більше. Це видніє зверху, мабуть, ніж мені в грі. Тому... І, вважаю, сьогодні на флангах добре зіграли. Шарпар і Кулач для нас – це ключові основні гравці. І втрата одного-двох футболістів для нас – це відчутно. В першому таймі у нас гра не зовсім вийшла, не зовсім ми грали в той футбол, в який договорювалися. Не вийшло у нас, немножко, може, не справились зі своїми емоціями, хлопці. Ну, во втором тайме вышли, включились немножко, начали играть пожестче, начали выбегать, начали создавать моменты. Василь Сачко, як міг, підбадьорював своїх футболістів. Чого вартує хоча б така підтримка головного тренера? Проте провали на флангах оборони продовжились і в другому таймі. За декілька хвилин Шахтар забив два однакових м'ячі. Спочатку зліва прорвався Ізмаїлі і точно віддав у центр на Марлоса. А згодом вже з іншого флангу Бутко в такому ж стилі асистував на порожні ворота Коваленку. Третьому голу дуже зрадів Пауло Фонсека. Ніби відчував, що він стане вирішальним. Шахтар був немного розконцентрований, тому що віддав счет 3-0. Десь, я думаю. Психология все равно сработала. Но, тем не менее, это ни в коем случае, я думаю, не делает меньшим наши силы, которые мы сегодня потратили. Полтавці крізь зуби продовжили боротися і скористалися обрізкою Шахтаря. Цього разу помилився П'ятов. Коломоєць перехопив м'яч і спокійно перекинув голкіпера Шахтаря. На відміну від матчу з Динамо, П'ятов лише виправдовувався. Чому стільки обрізок? Чому так стається вже? Ми команда, яка ризикує, не боїться грати, намагаємося виходити з оборони через пас. Немножко не вийшло, пропустили гол. В обороні Ворскли були дірки. І Шахтар міг спокійно забивати і четвертий, і п'ятий м'яч. Скільки ще буде у Зубкова шансів вийти в основі Шахтаря? Такий самий момент був і у Кайоде. Щоб там не говорили про різноплановість нігерійця, але Ферейра такі моменти реалізовує. А от Ткаченко грав упевнено. За старання голкіперу подякував Сергійчук. Нападник відгукнувся на подачу Коломойця, випередив захисників і точно пробив у кут.
Перед голом Сергійчук виграв боротьбу в Ракицького та Ордиця, але приймаючи м'яч, схоже, підіграв собі рукою. Цього навіть периферійним зором не помітив ні Абдула, ні ланцмен. Десь команда розслабилася, не відчула, що Ворскла може створити конкуренцію вже? Ні, не розслабились, просто немножко потеряли концентрацію, пропустили один гол, Ворскла почувствовала, що може зазвати моменти, пропустили второй гол. Якщо розписувати усі моменти Шахтаря і сейви Ткаченка або ж оборони Ворскли, ми будемо ефірити до ранку. Кілька ефектних стрибків воротаря довго тримали максимальну інтригу. Шахтар, який пропустив двічі упродовж другого тайму, міг це зробити і втретє. Теоретично. А на практиці чемпіони України відсунули суперників до їхніх воріт і тримали на комфортній відстані. Василь Вікторович минулого разу казав, що команда хоче банку з варенням та пачку з печеньєм. Ну, ми сьогодні не заслужили ні того, ні того. Наступному турі в Шахтаря буде заруба з Маріуполем. Про це добре пам'ятав Марлос, в якого до матчі з Ворсклою було 7 жовтих карток. Український бразилець двічі провокував арбітра. Перше відкидання м'яча Абдулла проігнорував, але Марлос був наполегливим. І з другої спроби домігся свого. В кінці Ворскла пропустила в четверте. І знов причиною став провал на фланзі. Цього разу забіг Дентіньо точно завершив Алан Патрік. 4-2. За 10 секунд до фінального свистка картковий приклад Марлоса підхопив Дентіньо. Інакше як пояснити таку грубість за рахунку 4-2 на останній хвилині? Ну що ж, про біду, яка є в українському футболі, ми поговоримо зараз трошки згодом. А ви зрозуміли, що є про що поговорити. Тому що, ну, я буду переконаний, завжди буду говорити, що наші гранди повинні бути прикладами. Якщо себе ведуть так футболісти грандів, то як ми можемо вимагати від того, щоб інші футболісти себе вели по-іншому? Ну, не можемо. Ну, але це давайте зараз все-таки повернемося до того, давайте спочатку поговоримо про футбол. По-перше, так як Ворскла грала, от в мене було, ну, стільки враження про те, що і банка з варенням, і пачка з печеньєм у них все-таки була, їм була десь гарантована або обіцяна, скажімо так, за цю гру. Це нормальне явище для українського футболу, тому що наближається фініш, і все-таки, от, ну, знаєте, якби настрій, от він, ну, був помітний. Олеже. Ну, надо учитывать, что Ворскла борется за призовое место. Хотя команда первый тайм полностью провалила. Ни разу не вышли в контратаку. Ноль ударов в створ ворот, один удар там со штрафного, и все. Во втором тайме вроде бы и забили, но это в большей степени заслуга футболистов Шахтера, которые сами себе привозили эти голевые моменты. И все это началось после счета 3-0. До этого полное преимущество Шахтера было. Сергей Миколаевич. Перший тайм – це повністю домінація Шахтаря. В Ворскли ні одної атаки не пройшло абсолютно. Ну, вони були, програвали всі мікроепізоди, і Шахтар, знаєте, за рахунок комбінаційних дій, ну, повна перевага була на боці Шахтаря. Ну, ви знаєте, в мене таке враження, що Ворскла якось перший тайм вийшла, от перший м'ячик, забуває Марлос, Ворскла вийшла відбитися. Да, вийшли, були... Просто відбитися. Перепугані, боялись собственної тіні. Ну, непонятно, чому так. Психологія, тому що вони програли перед цим у себе вдома, по-моєму, 3-0, якщо мені не зміняють пам'ять. Там теж шансів ніяких не було. Ну, і тут перший тайм. Потім, може бути, во второму вже розкріпостились і немножко пограли в той футбол, який вони вміють. От дивіться, далі, знову ж таки, пропускається два м'ячі. Прості м'ячі, правда? Два м'ячі, там 55-та хвилина вже було 3-0. Ну, достатньо просто. Провалили ігру опорні полузащитники. І Скляри, Чеснокопа, що ми бачимо, два рази забивають з центральної зони практично пусті ворота. Центральні захисники те саме, дуже багато помогли. А крайні? Ні, ну оборона настороже, розумієте, що... Ворскла ж, ну, претендує, давайте подивимося, помилка п'ятого, ну, розібрався Коломойць, молодець він. Правильно, підбив. Але я вам просто хочу сказати, що Ворскла, мені здається, що вона просто, от коли вже став 0-3, вони почали грати в футбол. Ну, ми би вже там не говорили, що... нічого теряти, да. Може, що, ну, що 3, що 5, тому немножко почали пресінгувати, от ми бачимо, вже три чоловіка там високий пресінг осуществляють. Ну, і п'ятого, це вже вторая ошибка подряд, спочатку в кубці він розігрував м'яч, зараз... Кайоде, вийшов в старті, Олеже. Очень хорошее впечатление производит этот нападающий, быстрый, скоростной, маневренный. Я думаю, это более чем равномерная замена, если уйдет Феррейра в этой ситуации. Ну, потому что разноплановый футболист и самый главный футболист, который очень хорошо открывается. Сергейчук пробует 3-2. Сергей Миколаевич. 3-2, ні, ну, тут, і тут все зависло. Ні, тут було, ну, цікаво, коли ж рахунок став 3-1.
Да, і потім Ворскла декілька таких неприємних атак провела для Шахтаря. І коли Сергійчук забув, це стало весело. Але віддати належне Шахтарю, навіть в такій ситуації, вони дуже, знаєте, Ігор, вони дуже спокійно грали. Ну як, це не зможеться спокійно, але вони впевнено грали. Була впевненість в собственних силах. Да. І виходи один на один було. Три виходи чистих один на один. Зараз от Кайоде забиває в цій ситуації. Сергійчук підіграв рукою, заради правди. Сказав, ну, що він було, да, да, ні, було, це зупини. Помилка, да, помилка, ну ми ж, абсолютно ну, помилка судів. І от этот мяч, ми бачимо, Кайоде закриває видимость вратарю, я не знаю, это как вот трактовать, ми бачимо. Це положення поза грою. Вот, поэтому вот этот мяч тоже, который можно квалифицировать, как положення поза грою. Который снял все вопросы. А? По порушенням 1-1. Ні, от цей м'яч, який зняв всі вопроси, забитий з нарушенням правил. Сергій Миколаївич каже, що і Сергійчук так само, там так само є певні питання до арбітра. Ну, це такі помилки, знаєте. Просто хочу сказати, що Шахтар в цій грі, він дуже багато створив моментів. Насторожувало те, що в грі з Динамо абсолютно нічого. Особливо це стосується крайніх захисників. В цій грі, я скажу, що моменти виникали дуже багато за рахунок крайніх захисників. І віддав, і Будко віддав гольову передачу, і Ісмаїлі віддав. Я навіть відмітив би, ви знаєте, молодого Зубкова. Непогано хлопець виглядав, але не вистачає йому трошки одного. Лише голів. Забити. Голів не вистачає. Да. А це дуже багато. Ну і Шахтар ніби 4-2, все нормально, правда ж? Ну, ми впевнені, ми лідери, ми чемпіони, ми йдемо до чергового чемпіонства, так плануємо, правда ж? Поки ще не чемпіон. Але, правильно, ні, ну зараз на даному етапі вони діючі чемпіон, тому що вони виграли попередній титул. Я маю на увазі, попередній чемпіонат. Ми зрозуміли. Ну, просто що не цьогорічні чемпіони, а просто на даному етапі володарі цих золотих медалей, які були минулого сезону. Так от, знаєте, якби ми впевнені в собі, ми... Один з найкращих клубів Східної Європи, скажімо так, правда? Гранд Східної Європи. Входимо в 16 найкращих команд Європи загалом. Ну, має бути якесь реноме, якась, знаєте, от якась віра в себе. Тому що, насправді, от ситуація дуже дивна. До кінця чемпіонату залишилося 4 тури. 4. Крім того, йде боротьба за чемпіонство, тому що 3 очки різниці. Значить, кожен наступний поєдинок повинен бути... Рішаючий. І коли люди свідомо пропускають цей матч, хочуть пропустити цей матч, тому що по-іншому не можна пояснити Одії Марлоса. Раз, відштовхнув. Абдулла зрозумів, що не буде віддавати. Він розуміє, він так само вміє рахувати картки. Він не буде співставляти. Але коли людина свідомо йде ще раз... Ну, він не може не відреагувати на це, розумієш? Це, ну, з боку Марлоса це зрозуміло, що це, навмисно. Навмисно, і ми знаємо, що люди роблять в Європі. Це абсолютно... Тут... Давайте ми по епізодах. 10 секунд до кінця матчу. Стрибок Дентіньо, який так само має... Который вообще не нужен в середине поля. В этой игре вообще 3 футболиста Шахтера обнулили жовті карточки. Правильно. 3. Ми говоримо, навіть не один-два. 3 футболиста, Степаненко ще, но тот сделал это по-мужски, правильно, он с двух ног не разбираясь, прыгнул и все. А вот Марлос и Дентиньо, Степаненко не обнуляв, Степаненко зіграв в боротьбі. От тут два таких показових номера. Він знав, що теж... Дентиньо там це, ну, для мене, наприклад, дуже... Давайте ми розбираємося, для чого це. Ми просто розуміємо... Ні, давайте спочатку, Сергій Миколаївич, що ми просто пояснили. От бачили дії футболістів. Тобто ми розуміємо, що вони свідомо показують про те, що вони не збираються грати в наступному матчі, правда ж? Ну, да, не понимають, з ким грають. Наступна гра з Шахтаря з ким? З принципіальним суперником. З ким? Ну, озвучте. З Маріуполем. З Маріуполем. Тобто люди за 4 тури до кінця свідомо йдуть на те, щоб пропустити матч відповідальний чемпіонату. Значить, вони не хочуть грати з Маріуполем. Вони знають, що там обезпечений результат. Діло не в цьому. Я так думаю, що вони знають о тому, що... От я навіть зараз починаю переживати, як вони... Без 3 ведучих футболістів можуть там грати. Сергій Миколаївич. Для мене, ви знаєте, відверто кажучи, дивлячись цю гру, ну, мені було так, ну, цікаво подивитися, але те, що я побачив от в діях Марлоса, ну, мені, знаєте, якось стало так настільки неприємно. Знаєте, що реально, що, ну, дивишся і з людей роблять дурнів. Ну, це зрозуміло, що це навмисно.
Ну, преднамеренно, ну, це знав, навмисно він отримав ці карточки, розумієте? І це, незважаючи, ну, це не робить, розумієте, абсолютно ніякої шани йому і команді «Шахтар». Саме головне поражає в цій ситуації вседозволеність. Вони то прекрасно розуміють, що нічого їм за це не буде. Питання. Хоча комітет етики чесної гри повинен на це звернути увагу. То не комітет етики чесної гри. А дивіться, хто? Я вам зараз розкажу просто саму ситуацію. Скажи, да, какая... «Шахтар» свого часу спалився на цьому. Вже була проблема. Але була проблема в іншому Європі. Турнірі. В Європі. В Лізі Європи так. В п'ятому турі вони грали проти «Конья-Спора». Вони собі забронювали вихід до 1/16 фіналу Ліги Європи. Степаненко вийшов на 77-й хвилині, отримав жовту картку, бо довго стояв перед м'ячем. Порушив правила, стояв перед м'ячем, арбітр показав йому жовту картку. Він таким чином пропускав шостий тур, який нічого не міг вплинути. Ні на що не міг вплинути. «Шахтар» і так вигравав перше місце і збирався зіграти перший поєдинок проти «Сельти». Ну і ФА подивилася і каже: ні, ми все розуміємо. І дало два матчі в дискваліфікацію. І як наслідок Степаненко тоді через свої дії пропустив першу гру проти «Сельти». Це було в УЄФА. В жовтні минулого року Федерація футболу України внесла зміни до регламенту змагань на основі рекомендацій УЄФА. Яке рекомендувало про те, що якщо є переконання в тому, що футболіст свідомо йшов на якісь певні дисциплінарні покарання для себе, аби пропустити якісь свідомо матчі, йому треба нести покарання. Зараз ситуація дуже проста. Комітет арбітрів після цього поєдинку повинен написати своє відіння пояснення, ситуації. Передати в КДК. В будь-якому разі Марлос пропускає гру проти Маріуполя. В КДК є 10 днів для того, щоб вирішити. Ну, Марлос, Степаненко і Дентіньо, скажімо, трьох футболістів. Хай вони про кожного напишуть. Після цього КДК приймає на основі рішення комітету арбітрів, пропускає чи не пропускає. Я думаю, що це буде таким, знаєте, якби свого разу лакмусовим папірцем, да, у нас для посмотрим. Контрольно-дисциплінарного комітету. Перевірка на прочність. Не справа в тому, Шахтар це чи Динамо. Справа в тому, що так не можна себе вести. Так треба, ну, це треба карати. Це бачить вся країна. Знову ж таки, це приклади. Це гранди, це футболісти, які грають за збірну України. На них повинні рівнятися, на них повинні просто молитися. І коли люди себе так ведуть, я не хочу зараз там закидувати там комусь з клубу. Можливо, це не клубна історія, можливо, це персональна історія самого Марлоса, який десь собі щось помислив і щось собі придумав. Ну, він повинен за це відповідати. Повинен. Марлос повинен за це відповідати. А не тільки він. Ми маємо діло три футболіста. Ну, не буває таких совпадень, що сразу три футболіста іменно перед ігрою з Маріуполем. Ну, я б на категорично за Степаненка я б не говорив, бо ну, є карточка, ну, він ну, до нього якби не хотів. Да, він завжди так грає. Він завжди дуже жорстко награє. Як я кажу, виходить Степаненко, вже жовта є, правильно? Ми так кажемо? Ну, получив він. Ну, я б не... Дентіньо, да, він... Ну, Марлос це абсолютно. Тут, Марлос ну, взагалі однозначно. Це відкрито, ну... видно, і там двох мнений бути не тут може. Я скажу так, тут зіяв? Я скажу так, от буде, як ви кажете, лакомство папірцем, це по Марлосу. Там Дентіньо, Степаненко, там ну, по Марлосу. От я. Як вони приймуть? Чи Лучі-Лучі скаже знову? Лучано Лучі знову каже, що ми всі... Трошки інший футбол дивимося, що хто? Ігор правильно сказав, що це все бачить вся країна, да? І ми якраз запитали Україну, вболівальників ми запитали, як вони ставляться до такого штучного обнулення карток. І перед нами варіанти відповіді – це їхня справа. Як грати, да? За це проголосували меншість, і 66% – це неспортивна поведінка, вважають. Ну, знову ж таки, це персональна відповідальність самого Марлоса. Він повинен нести за це відповідальність. Абсолютно, абсолютно. Що в нього в голові, чому він собі задумав пропустити гру, ми не можемо зараз собі уявити. Ми можемо зараз догадуватися, і то, що все, що ми наговорили, воно, в принципі, ну, має якусь певну рацію. Но сам Марлос, ну ти виходиш, ти повинен розуміти, що ти робиш. Я просто в мене така думка, що не повинно це буде безнаказано. Чому ви пам'ятаєте той цирк, коли був... З Ворскла, здається, Ворскла Чорноморець. Так, тоді Віталій Володимирович Мартян в нашій студії сказав, що ну що я можу сказати, що я можу сказати? Деколи каже, вальти з колоди убігають футболісти. Ну, це ну подивимось, да, що комітет арбітрів прийняв до уваги те, що ну рекомендації УЄФА. Ну ми зараз подивимося. Мені просто цікаво буде. Мені ну, просто що? Інтересно, як вони будуть знаходити. От і можна як цю ситуацію знівелювати, що не буде. А може не будуть нівелювати. Давайте подивимося. Ну, посмотрим, тяжело це повірити. Да, ми віримо в те, що знаєте, ми вийдемо і все розкажемо. Це як вони скажуть. Що в нього тузи випали. Ну, це буде дуже смішно. Тоді треба міняти КДК. Тоді ми будемо сподіватися, що в КДК тузи десь вилетіли з голови вже потроху. Ну, ми чекаємо на це рішення. Шахтар виграв по ділу.